вважаємо, що ми добре підготувалися, що в нас є контраргументи, які ми завтра будемо представляти протягом 3 годин в цьому суді. Головна карта – це комплексна робота, яка підготовлена. Меморандум, він є основою всієї нашої позиції, але після того, як росіяни надали своє заперечення, була підготовлена наша письмова позиція, яка буде сьогодні вже в публічному доступі. Український меморандум, який був доставлений сюди рік тому, і мої колеги з посольства допомагали розвантажувати ці всі тони матеріалів, які суд має розглядати. Сьогодні суд сказав, що цей меморандум буде доступний сьогодні на сайті без додатків. Не будуть доступні тільки додатки, в яких викладені докази по суті справи. За підсумками цього тижня суд буде вирішувати, чи є в нього юрисдикція, чи є в нього юрисдикція по всім заявленим нами порушенням, а потім прийме рішення. А коли буде рішення? Рішення до кінця року ми очікуємо. По юрисдикції? По юрисдикції. Це дійсно є затягненням процесу, оскільки суду ще буде потрібний час на прийняття рішення, це до кінця року, а після цього росіянам буде надано ще 13 місяців на підготовку меморандуму. Тобто це все робиться для того, щоб затягнути процес.